ще не перевищила кількість миколаївців хворих на грип епідемічний поріг. Далі у випуску «Золоту кубку світу з хортингу» виборола спортсменка з Первомайщини. Добрий день на годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай розповіла, яка ситуація щодо захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип серед населення. Епідпоріг у нас розраховується один раз на тиждень, по понеділкам ми маємо всі ці дані. І епідпоріг на понеділок 21 число не перевищував до 10%, ще не вистачало до епідпорогу. Який буде він на понеділок? Наступний ми будемо знати, це 28 числа, вже там о 11-12 годині дня. Але є така практика, і вона себе оправдовує, коли в якійсь із шкіл хворіють багато дітей, то така школа закривається на карантин звідома адміністрації цього закладу. Дуже багато є випадків, коли хворіють легкої ступені тяжкості і не звертаються до лікаря, тому ці дані і не можуть увійти в захворюваність, і тоді, звичайно, підпоріг буде нижче, ніж дійсна захворюваність по місту. Миколаївська благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД» запровадила в місті проект «Access Pro» – тестування в дії. Надають соціальну та психологічну підтримку людям, у яких під час експрес-тесту виявили вірус імунодефіциту. Загальна мета – це запровадження та розповсюдження ефективних моделей та підходів по виявленню ВІЛ-інфекції у населення та залучення їх до лікування. На даний момент створено мультидисциплінарні команди, до складу яких входять медичні працівники, психологи, соціальні працівники. Основні завдання мультидисциплінарної команди – це виявлення пацієнтів, забезпечення соціального супровіду та забезпечення лікування ВІЛ-інфекції. Організація налагодила співпрацю з 8 медичними закладами Миколаєва. Міська лікарня номер 4 – одна з них. Наша лікарня взяла участь в проєкті «Access Pro», тому що головною метою медичних працівників нашого закладу та головною метою цього проєкту є надання якісних медичних послуг та покращення пацієнтам, живущим з ВІЛ, доступу до лікування через впровадження чіткого алгоритму дій надання допомоги нашим пацієнтам. Тут пацієнти можуть безкоштовно зробити експрес-тест на виявлення ВІЛу. Проколюємо палець, викидуємо його. Першу краплю обов'язково витирається. Піпеткою одну краплю капілярної крові беремо. Опускаємо в луночку спеціальним відтвором для цього, прополаскуємо, викидуємо, так. І додаємо одну краплю реагента для здійснення реакції. Для виявлення результату необхідно 10 хвилин. Свій перший тест здала 30-річна Олеся Волинець. Все життя перед очима за ці 10 хвилин. Я вирішила пройти тест на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус, чи він є, чи його немає. Це дуже важливо для мого життя, для життя моєї сім'ї, ну і взагалі для всіх, хто, з ким я спілкуюсь, з ким я живу. Тому що від цього залежить якість життя. У мене негативний результат. Спочатку 2019 року в лікарні 74 пацієнти зробили тест на ВІЛ. 5 виявилися позитивними. Тих, в кого виявляють позитивний результат, лікарі консультують про першочергові дії та направляють до спеціалістів програми «Access Pro» тестування в дії.
Дуже важливо, що коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, важливо, що знаходяться поряд ті люди, це соціальні працівники, психологи, які можуть пояснити, як жити з ВІЛ-інфекцією, що треба розробити подальші кроки, що треба робити для того, щоб якнайшвидше отримати лікування. В'ячеслав Шкляров – лікар-інфекціоніст. Після тесту оголошує результат пацієнту та інформує ВІЛ-позитивних людей, куди вони можуть звернутися по допомогу. Згідно цього проєкту, ми співпрацюємо з неврядовою організацією ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Ми з людьми проводимо бесіду і завіряємо, якщо їй буде надані послуги соцробітника, то цей етап пройде безболісно і дуже швидко. І адаптація до терапії пройде дуже швидко і також безболісно. І таким чином ми викликаємо соцроботника або дзвонимо, у телефонному режимі ми їх знайомимо, вони обмінюються телефонами, і вже соцпрацівник бере на себе відповідальність за цю людину для дообстеження і доведення до РВ-терапії, і також для того, щоб у людини виявилась прихильність до прийняття цих лікарських засобів. 24 січня в міській лікарні номер 4 до 13 години експрес-тест зробили 6 пацієнтів. Один з них отримав позитивну відповідь. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Спортсменка з Первомайська здобула золото Кубку світу з хортингу. Змагання стартували 23 січня на Львівщині в місті Трускавець. Спортсмени мали продемонструвати свої навички у 4 категоріях – двобій, сутичка, форма, показовий виступ. Спортсменка із села Мигія Первомайського району Валерія Боровик завершила усі бої достроково та виборола перше місце. Дівчину тренує Руслан Голісевич. На цих кадрах ви бачите перший бій Валерії Боровик, який завершився перемогою спортсменки з Первомайщини. Нагадаємо, хортинг – вид спорту, зароджений в Україні. Це комплексна система фізичної підготовки для дітей та юнацтва, яка була підтримана спортивними організаціями та переросла у фізкультурно-здоровчий рух в Україні. Наказом номер 3200 від 21 серпня 2009 року Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту хортинг офіційно визнаний в Україні як вид спорту. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться рівно о 17:00. Залишайтеся разом з нами.